Україна офіційно запрошує миротворців почати процес створення місії для Донбасу та спрямувати в зону конфлікту спостережну команду ООН, закликав під час Генеральної асамблеї організації президент Петро Порошенко. Про що іще він говорив та на які умови згодна Україна? Дмитро Анопченко чув виступ президента з трибуни та в кулуарах штаб-квартири Об'єднаних Націй. Виступаючи на саміті Ради безпеки, Петро Порошенко попросив нинішнього голову Радбезу офіційно розпочати процес підготовки миротворчої місії для Донбаса. А генерального секретаря ООН своєю владою направити у зону конфлікту іншу місію – спостережну, аби на місці подивитися, що відбувається, та скласти звіт, на підставі якого ООН і зможе направити на Схід свої блакитні шоломи. Вони повинні мати мандат, який охоплює всю окуповану територію на сході країни, окуповану Росією. По-друге, їм беззаперечно потрібен мандат, аби контролювати неконтрольовану нині російсько-українську ділянку кордону, щоб зупинити проникнення з Росії загонів, зброї та амуніції. І по-третє, ця миротворча місія має принести мир та український суверенітет на окуповану територію. Україна одразу обговорює не тільки ймовірність створення цієї миротворчої місії, але і її мандат. Адже від цього залежить не тільки ефективність, залежить по великому рахунку, закінчиться війна або все перетвориться на заморожений конфлікт. Які права, які повноваження дати миротворцям? Дозволяти їм застосовувати зброю чи перетворити на дорогих, але безпорадних спостерігачів? Дати право сформувати прихідну адміністрацію? Чи змусити знаходитися там за бойовиків і контактувати із ними? Все це, здавалося б, питання, які можуть почекати. Але насправді, якщо не почати обговорювати їх просто зараз, потім місія може виявитися дорогою іграшкою. Ми хочемо приділити величезну увагу до деталей, адже, як кажуть, диявол ховається у деталях. Про миротворців для України президент говорив і пізніше з трибуни Генеральної асамблеї. Сказав, що представники Росії за визначенням не можуть бути миротворцями на Донбасі. Адже при цьому буде порушений один із головних принципів ООН – неупередженість. Звинуватив Росію, мовляв, гібридними миротворчими пропозиціями, вона лише прагне заморозити конфлікт. І що справжні цілі Москви – зберегти своїх маріонет. За словами президента, у розумінні того, що Донбасу потрібна ця місія, Київ сьогодні має підтримку інших держав-членів ООН. Інше питання – коли і з яким мандатом миротворців направлять? І це, зокрема, він обговорюватиме вже сьогодні. У четвертий, останній день свого американського візиту, Порошенко матиме розмови тет-а-тет із Дональдом Трампом та генсеком ООН, де й зможе говорити вже про деталі. З Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».